це заміна бруківки на ділянці від Московської олімпіади до Руського мосту за заміна бруківки на асфальт. Цю бруківку ми можемо використати для ремонту інших вулиць, тобто головної. А у нас по факту виходить від центральної площі частина Руської йде асфальт, з асфальтним покриттям, потім бруківка, потім знову асфальт, тому можливо зараз буде прийматися це рішення.